Коли він співає українські пісні, зупиняються і пенсіонери, і діти. Восьмирічний Сергій Мороз щовечора співає на валу. Коли вони плачуть, кидають гроші, це мені приємно, то що вони, проявляють свої емоції. Сергій збирає гроші для Збройних сил України. Нужно було зібрати там тепловізори, якісь там дрони. Так я оце і збираю. Не плачте за мною, якщо в полі згину, сідам за любовницю мою. Ідея співати на валу виникла у самого Сергія. Його ідею підтримали батьки. Що він вміє найкраще робити, то співати. Пішли ми співати. Спочатку в нас було в репертуарі 6 пісень про Україну, про війну. Ті, які він знав, ті, які йому подобалися. І довчив він вже слова саме тут. Трошки тексти ми роздрукували з татом, тренувалися дома, деякі пісні під гітару співає. За 2 тижні репертуар виріс з 6 до 18 українських пісень. Тексти вивчає хлопчик вдома разом з батьками і молодшим братом. Він вдома, мабуть, найчастіше чує, Сережа тихіше, там помовче, так він тут уже відводить свою душу. Підтримка 8-річного Сергія – його родина. Мама, тато і молодший братик поруч з ним. Дуже хвилювалися, коли як тільки перший раз прийшли на вал. Перша пісня, ніхто не кидає нічого. Друга пісня, малий вже, бачу, нервується. Люди не зрозуміли, що відбувається. І потім вже десь з 3-ї пісні чоловік підійшов, перший чоловік підійшов, кинув 20 гривень, і тоді отак всі пішли, що перший день ми зібрали там 7300. За 2 тижні вуличних концертів хлопчик зібрав понад 59 тисяч гривень для Збройних сил України. Їх він мріє особисто передати у фонд Сергія Притули. Насправді, зараз тяжко всім, і там, мабуть, всі рахують кожну копійку, і все одно ми здивовані тим, що така ситуація в Чернігові, так всі люди відкликнулись і допомагають Збройним силам. Підтримую його, мабуть, кожного дня. Ми любимо тут гуляти по місту, тому кожного дня даємо гроші, наслаждаємося його співом. Дуже гарний хлопчик. Дай Бог, щоб таких дітей було більше, і тоді Україна буде непереможна. А мріє хлопчик лише про одне. Я мрію, щоб закінчилась війна і швидше поїхати на море. А тому співати, каже, буде, поки дозволятиме погода в Чернігові. Я пишаюся і думаю, що на цьому ми не зупинимося, а ще буде далі, ще він нам покаже. Дар'я Янушкевич, Роман Закревський. Новини на Суспільному.